Бізнес Середа. Країна ФМ та система електронних закупівель Прозоро представляють життя в прозорих умовах. Вітаю вас, триває бізнес-середа на країні ФМ, в студії Віктор Дібров. І саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші і про те, як з нею співпрацювати. Уже більше 7 місяців держава проводить всі свої закупівлі онлайн через систему Прозоро. І зараз буде цікаво тим, хто хоче, але ще не знає, як з цією системою працювати. Розібратись у цьому нам допоможе начальник відділу маркетингу держпідприємства Прозоро Дар'я Черкашина. Минулої середи ми вже говорили про перші кроки роботи в системі, а сьогодні з'ясуємо все про аукціон, як у ньому взяти участь і, зрештою, перемогти. Даша, вам слово. Отже, як взяти участь в аукціоні? Після того, як ви подали пропозицію через свій особистий кабінет, ви отримаєте повідомлення з датою та часом проведення аукціону і унікальним посиланням для участі в торгах. Всі аукціони відбуваються виключно в робочий час та робочі дні, тож не хвилюйтеся брати участь в торгах в п'ятницю ввечері, в шумному пабі або о 7 ранку в неділю вам не доведеться. На сторінці аукціону ви побачите ціни всіх конкурентів, але, правда, поки не дізнаєтесь, хто це. Там буде підписано учасник 1, учасник 2 і ви. Система поставить вас в чергу від найвищої пропозиції до найменшої. Відповідно, той, хто подав найнижчу ціну з самого початку, матиме більш вигідну позицію. Він ходитиме останнім. Тобто, як це виглядатиме? Коли всі конкуренти вже проголосували і показали свою ціну в поточному раунді, останній учасник може знизитись хоч на 1 гривню. Правда, увага, на 1 гривню не від своєї попередньої ціни, а від ціни конкурента. А от крок, який може робити учасник від своєї попередньої ціни, замовник встановлює самостійно, і це завжди вказано в самому оголошенні про торги. Читайте уважно. Тож, намагайтеся одразу подати комфортну для вас, але якомога меншу ціну. Якщо не вдалося, не опускайте руки. Ваші конкуренти, які вийшли з найменшою ціною і голосують останніми, не обов'язково будуть далі знижувати ціну. Вони можуть просто не мати такої фінансової можливості. Тоді, власне, ви отримаєте шанс знов вирватися вперед. Після 3 раундів таких змагань система розкриває назви компаній, які брали участь в торгах, і підсвічує того, хто подав найнижчу ціну в останньому раунді. Далі наступає етап кваліфікації. Власне, замовник має перевірити відповідність самої пропозиції переможця, запросити зразки продукції, якщо це було передбачено описом процедури, та провести інші перевірки. Якщо постачальник дійсно відповідає всім вимогам, з ним вже укладається договір. Зрозуміло. Ну що ж, на цьому поки робимо паузу. Нагадаю, це була Дар'я Черкашина, начальник відділу маркетингу держпідприємства «Прозоро». Говорили з нею про те, як ефективно працювати з цією системою держзакупівель. Зокрема, як взяти участь в аукціоні. Продовжимо розмову трохи згодом, адже цікаво, чи буває таке, наприклад, що переможець не може поставити товар, і що в такому разі буде. Про все це сьогодні ще будемо говорити. Це Країна ФМ, 100% українською. Бізнес-середа на Країні ФМ. Бізнес-середа. Країна ФМ та система електронних закупівель Прозоро представляють життя в прозорих умовах. Вітаю вас, триває бізнес-середа на Країні ФМ, в студії Віктор Дібров. І саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші і про те, як з нею співпрацювати. Уже більше 7 місяців держава проводить всі свої закупівлі онлайн через систему Прозоро, і ми продовжуємо розбиратись, як з цією системою працювати. А допомагає нам у цьому начальник відділу маркетингу держпідприємства Прозоро Дар'я Черкашина. Сьогодні говоримо про аукціон. Ми вже з'ясували, як у ньому взяти участь. А тепер, Даш, розкажіть, чи буває таке, що переможець, наприклад, не може поставити товар? Так, звичайно, інколи виявляється, що товар неналежної якості або технічні характеристики не зовсім відповідають завданню замовника, наприклад.
Бували випадки, коли менеджери настільки загравалися під час аукціону в азарті, намагаючись отримати чергове замовлення, що падали в ціні нижчі можливості компанії. Тоді, власне, доводилось відмовлятися від поставок. Слід пам'ятати, що ціна – це не єдиний критерій оцінки, і саме тому існують вимоги до самого постачальника, предмету закупівлі та цей етап кваліфікації. Даш, а що буде, якщо переможець за ціною все ж таки не зможе поставити товар? Тоді замовник переходить до кваліфікації наступної по ціні пропозиції. До речі, слушне зауваження, тому що дійсно є певні нюанси. Я спробую зараз коротко розкрити декілька таких лайфхаків, які можна зустріти на практиці, і вони новому бізнесу допоможуть, ну, не набивати свої шишки, а одразу мати козирі в рукаві. По-перше, просто зауваження. Переконайтеся, будь ласка, що на призначений час буде стабільний доступ в інтернет. Якщо відбудеться якийсь збій, або ви просто забудете прийти на аукціон, звичайно, він все одно розпочнеться без вас. Тоді система автоматично переноситиме вашу початкову ціну із раунду в раунд, ну, поки ваші конкуренти знижуватимуть свої пропозиції. Але в сучасному світі ще спробуйте залишитися без інтернету, тож тут ми більш-менш спокійні. А от наступна порада, вона була здобута з власного досвіду. Бували випадки, коли бізнес заходив на сторінку аукціону не як учасник, а як звичайний сторонній спостерігач. Власне, кожен аукціон має публічне посилання, і кожна людина, яка має доступ в інтернет, може спостерігати за торгами. А щоб взяти участь в торгах і робити свої ставки, потрібно перейти саме за посиланням з вашого особистого кабінету. Якщо щось не виходить, будь ласка, одразу телефонуйте в кол-центр свого майданчику. Що варто зробити перед самим аукціоном? Це лайфхак від одного з наших бізнесменів, доволі успішного учасника аукціонів. Він розповідає, що перед участю в кожному аукціоні робить прорахунок і виходить на аукціон з трьома цінами. Власне, варто мати ідеальну ціну. Якщо конкуренція буде низька, або інші учасники будуть подавати якісь космічні високі ціни, то вам можна спокійно залишатися зі своєю ідеальною пропозицією. Але слід мати ще середню ціну та найнижчу. От ту ціну, яка не залишить вас без штанів, але буде дуже близькою до цього. На той випадок, якщо бійня цінова під час аукціону буде дуже жорсткою, тому що дійсно є тендери, на які приходить 10, 12, 15, навіть 20 учасників. І якщо вам дуже хочеться виграти цей тендер, зізвонюватись з фінансовим директором щодо маржі або, я не знаю, з виробником щодо ціни поставки, у вас просто не буде часу. На кожен крок під час аукціону надається лише 2 хвилини. І ще одне зауваження, таке теж трапляється доволі часто. Якщо ви бачите, що хтось демпінгує або просто подає дуже низьку ціну, яку вам ніколи не перебити, не опускайте руки і, власне, продовжуйте ставити свою ціну, от про яку ми розповідали в попередній пораді. Тому що може статися так, що переможець за ціною не пройде кваліфікацію. І, власне, ваша пропозиція буде наступною для розгляду. Тобто ви станете наступним потенційним переможцем, який перейде на етап кваліфікації. Ну що ж, дякую за вичерпні відповіді. Маємо на цьому завершувати нашу розмову. Нагадаю, це була Дар'я Черкашина, начальник відділу маркетингу держпідприємства «Прозоро». Говорили з нею про те, як ефективно працювати з цією системою держзакупівель. Зокрема, як взяти участь і перемогти в аукціоні. Сподіваюсь, нам вдалося скласти хоч трохи картинку цього цікавого та навіть азартного етапу торгів і надихнути вас на перемогу. Це Країна ФМ, 100% українською. Бізнес-середа. Бізнес-середа. Країна ФМ та система електронних закупівель «Прозоро» представляють «Життя в прозорих умовах».
Вітаю вас, триває бізнес-середа на країні ФМ, студії Віктор Дібров, і саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші, і про те, як з нею співпрацювати. І одразу давайте подивимось, що ж відбувалось у публічних закупівлях минулого тижня. Загалом, держзамовниками було проведено 10 939 тендерів з загальним бюджетом 1 106 000 гривень. При цьому економія склала майже 4 мільйони. Найпопулярнішим предметом закупівлі виявились продукти харчування, яких було закуплено на 48 мільйонів гривень. Найбільший контракт з державою, а саме з Департаментом житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міськради, підписала компанія Petechal Invest Boot. Саме це підприємство проведе капітальний ремонт міжбудинкового проїзду та прибудинкової території. Сума угоди склала 156 126 гривень. До речі, початковий бюджет закупівлі складав понад 566 тисяч, але в результаті аукціону ціну було знижено на 410 тисяч, а це, між іншим, 72%. Ну а тепер п'ятірка найбільших продавців через Прозоро за березень. Це компанія «Автомагістраль ІФ», яка проведе ремонт доріг в Івано-Франківську за понад мільйон гривень. Далі більше мільйона гривень отримає «Нафтогрупа 2005» за поставку бензину та дизпалива. Компанія «Альфа Гарант» продала послуг зі страхування транспортних засобів на 980 тисяч гривень. Компанія «Рапан» виграла тендер на відновлення теплової ізоляції на 886 тисяч. І «Вольтаж Груп Дженерал» проведе реконструкцію трансформаторної підстанції за 830 тисяч гривень. Ну що ж, ось таке воно, життя в прозорих умовах. Не прогавте і ви свій шанс розширити ринок збуту. Це «Країна ФМ» 100% українською. Бізнес-середа на країні ФМ. Бізнес-середа. Країна ФМ та система електронних закупівель Прозоро представляють «Життя в прозорих умовах». Вітаю вас, триває бізнес-середа на країні ФМ, в студії Віктор Дібров, і саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші, і про те, як з нею співпрацювати. І одразу зосередимось на актуальних тендерах у конкретних галузях. Наступна інформація буде цікава насамперед постачальникам палива. Сьогодні у вашій галузі в системі Прозоро є 936 активних тендерів з загальним бюджетом 3,5 мільйони гривень, на які можна вже сьогодні подати вашу пропозицію і взяти участь в аукціоні. Найбільше палива закуповує «Центренерго». Вони планують купити вугілля на 1,5 мільярди гривень. Національна поліція України наразі закуповує на 88 мільйонів гривень бензину, а «Київпастранс» закуповує на 65 мільйонів дизпалива. Тож не прогавте і ви свій шанс розширити ринок збуту. Минулого тижня, наприклад, ваші конкуренти продали палива на 500 мільйонів. Це низькоконкурентний ринок, середня кількість пропозицій на торги – лише дві компанії. А зараз інформація для продавців рибної продукції. Сьогодні у вашій галузі в Прозоро є 134 активних тендери з загальним бюджетом 50 мільйонів гривень, на які також можна вже сьогодні подати вашу пропозицію і взяти участь в аукціоні. Найбільше закуповує рибних консервів військова частина 3078 Нацгвардії на 17,5 мільйонів гривень. Управління освіти Дніпровської райадміністрації Києва на 4 мільйони закуповує свіжемороженої риби. Далі майже на 1,5 мільйони управління економічного розвитку Чернігівської міськради купує рибного філе. Тож не прогавте свій шанс розширити ринок збуту. Минулого тижня, наприклад, ваші конкуренти продали продукції на 94 мільйони, і це також низькоконкурентний ринок, середня кількість пропозицій на торги – лише дві компанії. Ну що ж, ось таке воно, життя в прозорих умовах. Щосереди ми маємо ексклюзивну, найсвіжішу статистику від системи Прозоро, ну і ділимось цією інформацією з вами, тож слухайте і знатимете все про оголошені тендери та нюанси держзакупівель. Це «Країна ФМ» 100% українською. Бізнес-середа.